З лівого боку будівлі пологового будинку номер 2 на вулиці Мірющенка в обласному центрі у Торцеві тепер з'явилося вікно життя. Його урочисто відкрив міський голова Рівного та головний медик міста. На Західній Україні таке вікно існує лише у Львові, тепер є і в Рівному. Подія для міста небуденна і вкрай необхідна, в один голос кажуть і лікарі, і міський очільник. Бо саме сюди, у будь-який час дня і ночі, матері можуть принести своїх немовлят, яких відмовляються ростити і виховувати. Ті жінки, ну, як на звичай, вони на обліку не стоять. Вони приховують ту вагітність, вони затягуються, вони перетягують і приховують цю вагітність, а потім народжують в будь-яких умовах, або вдома, або де, або подружки, або в гуртожитках, ну різні є варіанти. І не знаючи, куди діти ту дитину, от вони її викидають на той смітник. Добре, якщо знайдуть живу, якщо вчасно дитина там заплаче, знайдуть її живою і відвезуть або до нас, або в обласну дитячу лікарню, і дитину вдасться врятувати. Ну, частіше всього ці діти вже, на жаль, мертві. Лише за останні півтора роки у Рівному знайшли 8 кинутих немовлят. З них не вижив ніхто. Тому, аби врятувати життя малюків у пологовому будинку, і вирішили зробити таке вікно. Тут мама залишається невпізнаною, а дитина живою. Це анонімне вікно. Ніхто ніколи не буде знати, хто положив сюди дитину, але ви будете знати, що такий випадок стався. Якщо навіть ми за весь час врятуємо хоча б одне дитяче життя, то вже це вікно себе виправдало. Воно коштує невеликі гроші. Якщо це буде більше, слава Богу. Якщо у місті Рівному не буде ні одного дітовбивства і все буде нормально, також слава Богу. Перейматися долею жінок, які залишають дітлахів, лікарі не збираються. Для них головне – врятувати дитяче життя. Хоча і мам у їх діяннях ніхто не засуджує. У мене глибоке переконання, що навіть ті люди, які викидають цих дітей, які убивають цих дітей, що вони по суті свої, вони не убивці. Люди попадають в такі ситуації життєві, різні є. І просто з нього не бачать і не можуть знайти вихід з цієї ситуації. Саме тому лікарі звертаються до жінок, які народжують і не знають, що робити з дітьми. Просять приносити їх сюди, у вікно життя. Треба лише відкрити віконну раму і покласти дитину туди. У цей час на посту медсестри спрацює сигналізація, і немовля за кілька хвилин заберуть. Потім його оглянуть і направлять або до лікарів, або до дитячого будинку. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, новини Рівного. Який тут же забирає цю дитину і надає першу допомогу.